польські підприємці розповіли про таємниці успішного бізнесу. Під час україно-польського семінару, який допомогла організувати Львівська обласна рада та облдержадміністрація, іноземні гості навчали місцевих бізнесменів, як привабити туристів. Одна з учасників, Малгожата Воєвудська, 8 років розробляла власний проєкт – кулінарний туристичний маршрут. На Львівщині готова створити такий за рік. Я як розробник кулінарного маршруту хочу поділитися досвідом і, можливо, його поширити на Україну. Зробити спільний, де буде польська культура, українська культура і залучити таким чином туристичні об'єкти, як Львова, так і Мазовецького воєводства.